приїхали сюди, ну, по-перше, для того, щоб підвести підсумок того, що вже виконано відповідно до домовленості лідерів під час Паризького саміту, поговорити про проведення саміту лідерів вже в Берліні. Безумовно, ми будемо підіймати дуже важливе питання щодо режиму тиші, який тривав 6 тижнів, і який ми будемо робити все необхідне для того, щоб його підтримувати і не дати зірвати. І я вважаю, що сьогодні нам дуже важливо залучити до цього процесу всіх учасників нормандського формату. Ми будемо говорити про досягнуті домовленості вже на мінському процесі, на 3КГ щодо нових точок розведення, розмінування, нових КПВВ. І, безумовно, будемо підіймати дуже важливе для нас питання, і я сподіваюся, що нам вдасться надати дуже серйозного поштовху для того, щоб на найближчому засіданні Мінської групи ми вже почали процес, відновили процес взаємного обміну і взаємного повернення наших людей. Для нас це залишається одним із пріоритетних завдань. Українська сторона зробила своє домашнє завдання, і ми сьогодні будемо про це говорити. Сподіваюся, що це буде конструктивний, непростий. Думаю, що, як завжди, дуже довгий діалог, але українська сторона налаштована на результат, налаштована на те, щоб на інтереси нашої держави були досягнуті. Тому я вважаю, що настрій нормальний, будемо сподіватися, що будемо мати певні результати сьогоднішньої бесіди.